Доні в світі рай, поки таємниця. Пекло у нас точно є, Укрзалізниця. Грішники літом сидять, варяться в вагонах, а найстрашніший тортур – санітарна зона. Падав безжалісно град, била блискавиця, пивом запила коньяк Таня-провідниця. Випила залпом вона десь так пів відерця, і на охоту пішло одиноке серце. Тихо заходжу в плацкар, кому тут ще не спиться, хто ще не пробував секс з молодою вовчицею. Там буратим цигарок, я, здається, чую, як моя пахне любов, зараз хтось відчує. Мокра білизна в дірках, зламані полиці, це результати реформ Укрзалізниці. Вже ноутбуки у всіх і нові смартфони, тільки немає зв'язку в наших смарт-вагонах. Швидкість не в світі давно, потяги курсують, тільки у нас в поїздах люди ще ночують. Нащо мільйони УЗЕ тратить на рекламу? Наш найвідоміший бренд – провідниця Таня. Зранку сходити не встиг, можеш не проситься. Постіль спочатку здавай, бо ще обіспишся. Чую, що в тамбурі хтось сигарети курить, як моя пахне любов, в другий раз відчує. Або ти сам викинеш ці яйця, або я їх разом з тобою винесу. Я тобі казала, ми через Львів не їдемо, а ти росла, дросла. Якщо у тебе квиток в телефоні, то і поїдеш ти на своєму айфоні. Я тобі ще раз кажу, або в нас буде секс, або в тебе будуть проблеми. Які тобі газети? Це плацкарт, читай Біблію. За пасажирів УЗЕ краще помоліться. Кожна поїздка в плацкарт ще півроку сниться. Тих, хто бюджети крадуть, тим тюрми замало. Краще на тиждень в плацкарт посадіть до Тані. Веселимся! Из всех веселимся!